Ви подивіться, якщо ви зайдете в храм, ви побачите масу побожних облич, які вже через 10 хвилин в трамваї, в маршрутці, чи в черзі, чи коли ви говорите про Христа, коли ви починаєте говорити, що оце дитяче хрещення, це є не від Бога, це приємне личико міняє свої форми так швидко, що диву дивуєшся. Відкриваєш Євангеліє, кажеш, ось написано, хто не народиться згори Царства Божого, не побачиш. Вони хочуть цією книгою розбити твій фейсбук, відігнати від себе. І все це, оця уявна гордість в нас в церкві, це не так. Це уявна така побожність. Ми будемо робити так, як робили наші батьки. І ви приходите в церкву лише для того, щоб проявити перед Богом жалість до себе. Це все, чого ви йдете туди. Щоб сказати Богові, помилуй мене, Господи, грішного. Подай мені, Господи, грішному. Прости мене, Боже, грішному, грішного. І так до тебе потихеньку підпливає таця. Ти витягуєш, що ж там я витягну, 50 гривень, так наче гордо кидаєш, а потім так крадькома, так ненароком, 49 здачі. Я сьогодні не маю дрібних. І отаке духовне жлобство у всьому, духовне жлобство, бо неосвічений, тому і жлоб. Бо тупий, бо жлоб, жадний, бо жлоб, шукаючий вигоди тільки для себе, бо жлоб. Жлоб духовний, не має ніякої поваги ні до істини Слова Божого, ні до завершеного діла Ісуса Христа, що Він там вмирав в муках, стражданнях, люди сміялися і насміхалися над Ним, плюли на Нього. Такі люди не приймають дар спасіння, тому що вони хочуть весь час заслужити, випросити, вимолити, трошки купити жлобство духовне. Та дай зцілення, Боже, та подивись, скільки я прошу, та змилуйся наді мною, та дай, дай. Вони далі просять, дай те, що дано. Вони далі просять молитвами матері і всіх святих спаси нас. Чуєте? Молитвами матері і всіх святих спаси нас. Сумно. Без Бога жити, я вам хочу сказати. Дуже сумно. Чому? Тому що знають якогось мертвого Бога. Мертвого знають Бога. Вони ніколи не знали Бога живого, з яким можна радіти, з яким можна дружити.